Скорочення пільгових перевезень у Черкасах – радикальний крок для міської влади. Він викликав невдоволення серед пенсіонерів. Міні-мітинги щодня супроводжують приїзд кожного тролейбуса на зупинках міста. Проїзний учасник війни. Я в 13 років косила горох. Я скільки роботи робила вже в 13 років, а я зараз не можу зайти в автобус, бо на мене так дивляться, наче Ленін на буржуазію. Я ставлюся, звісно, негативно. Я пенсіонерка. Пенсія невелика. Старі люди вынуждены ждать по нескольку, там, по полчаса, по часу, пока прийдет их бесплатный номер. Это не годится такое. Я же говорю, это циничное неуважение этих пенсионеров. Циничное. Ще не була запроваджена реформа, на тролейбусників та міськвиконком посипалися скарги. І ось чиновники таки вирішили дослухатися до пасажирів. Реформу не відмінили, але почали пошук компромісів. Ми всі, так скажемо, заявлення учли, так, і прийняли наступні міри. Тобто на кожній остановці сьогодні висять графіки, вони доступні для читання. Тобто ми їх опустили чуть пониже, увеличили шрифт. Крім того, у мерії розглядають пропозицію розфарбувати спеціальні та пільгові тролейбуси у різні кольори, щоб в пасажирів не виникало плутанини. Корективи планують внести і в графік руху. З вівторка це другий інтервал. Тут ми вже йшли пропозиція мера. Значить, ми всі графіки по льготним маршрутам, які проходять через по вулиці Смілянській, ми їх прив'язали к міжміським поїздам, електричкам. Разом із цим, продовжує Віталій Дяченко, у пільгових тролейбусах, що курсують по Смілянській, збільшать час перебування транспорту на зупинках – до 5 хвилин. Такі поступки, говорить начальник управління вуличної інфраструктури, вже дають результати. Перше час, дійсно, це і наша вина, тут нічого скривати. Тобто інформаційно ми не встигли підготувати міст до цих змінень. І дійсно було багато і заявлень, і жалоб. Тобто на сьогоднішній день їх гораздо менше. А люди, які роблять і в тролейбусному парку, і не отримують ні грошей, ні зарплати, і діти вчаться в них і в школах, і в інститутах. І вони самі, вони не мають за що куска хліба. Я можу подовжати чуть-чуть, поки ця ситуація стабілізується. У цих тролейбусів є розклад руху. Це ж можна переписати і можна користуватися цим. Я думаю, що страшно, нема нічого в цьому. Але якщо вже дуже спішиш, руб 25 – це небагато. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вікка, новини.